відіскоп. Система спортивних шкіл нинішня, вона породжує суцільний патерналізм. Таке сподівання виключно на бюджетне фінансування. Більше цього, розподіл цього бюджетного фінансування відбувається непрозоро, і кожен директор школи вирішує це зрозумілим і доступним йому способом. Хтось печінкою, хтось зв'язками, хтось якимось іншим способом. І є приклади, коли однакові школи за суттю своєю мають принципово різне фінансування. Спортивні клуби в більшості країн світу теж отримують фінансування з бюджету. Тут треба про це обов'язково і чітко говорити, бо тут є спекуляції противників реформ, які кажуть, що перехід там на спортивні клуби, перехід на неринкову модель одразу позбавляє всіх бюджетного фінансування. Це неправда. Бюджетне фінансування існує, але воно розподіляється за зрозумілими, прозорими і відомими суспільству способами. Здебільшого це відбувається наступним чином. Держава фінансує рівну суму на кожну дитину, яка займається в спортивній школі. Наприклад, держава каже, ми зацікавлені в тому, щоб діти займалися в спортивній школі. Зацікавлена в цьому держава, так. І вона визначає в бюджеті, я можу визначити там таку суму. Це означає, що на кожну дитину, наприклад, там 200 гривень, яка ходить в спортивний клуб. Ну, умовно. І кожен спортивний клуб або спортивна школа, як це буде називатися, неважливо, отримує таку суму, і кожен директор школи, і кожен тренер розуміє, що для того, щоб отримати більше грошей, треба залучити більше дітей. Відіскоп. Спортивне відео.